Одеська область знову серед лідерів. Минулої доби у нашому регіоні зафіксували 1076 нових випадків коронавірусної хвороби. Цього разу ми опинилися на другому місці у всеукраїнському антирейтингу. Крім цього, 5 жовтня від ускладнень померли 38 жителів регіону. Побороти ж недугу змогли 59 осіб. У той самий час в опорних лікарнях Одеси перебувають 202 пацієнти у важкому стані. 8 з них потребують ЧВЛ. Також минулої доби перше щеплення проти коронавірусу отримали 2043 одесити. Завершили курс імунізації ще 1932 особи.